Тернополянка Наталя Миндзів біля під'їзду прикрашає ялинку іграшками, які зробила зі старих компакт-дисків. Найперше, як виникла ідея, ну, це все для душі. Це я не йду в магазин, не купляю, а отак собі щось придумала, щось зробила своїми руками. А для чого це? Ну, для настрою. Для настрою, але не тільки свого, а для настрою і навколишніх. Тому що люди йдуть, усміхаються, дякують, дітки приходять. Наталя Миндзів каже, облаштувати святкову локацію їй допомагають чоловік і діти. Приносять іграшки й сусіди. У мене завжди була жива ялиночка, таку маленьку ми купляли ялиночку, щоб таки була ялинка до Різдва. А потім хтось мені приніс, я навіть не знаю хто, поставив таку ялинку. Окрім новорічних прикрас, біля будинку Наталя розмістила різдвяну шопку та дідух. Жінка каже, їх теж зробила власноруч. Найперше, що для мене, як я можу сказати, таке святе, це Різдво. У зимових новорічних святах це Різдво. Тому я починала із шопки. Шопки у мене були різні. Оця шопка, їй може десь років 2 або 3. Вона, як можна сказати, така ніби пошарпана, але воно так має бути, тому що Ісусик народився в стаєнці. Крім прибудинкової території, жінка прикрашає під'їзд. Спочатку зима була, спочатку все, що тільки зими стосувалось. Тепер Новий рік, Різдво. Я тематично прикрашаю і в під'їзді. Сусідка Наталі Оксана Кучер розповіла, фотографуватися біля святкової локації приходять люди, які мешкають у сусідніх будинках. Настрій піднімається, ви знаєте, я кажу, просто йдуть чужі люди просто по дорозі і зразу завертають сюди, бо того, що вони бачать цю красу, а діти хочуть навіть просто своїми маленькими пальчиками це все потрогати, як то говориться, своїм відчути теплоту цієї душі, яку втілює пані Наталя. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.